А це якраз до Євросоюзу. Ми говорили про... Остання тема була щодо Євросоюзу. Перед тим ми говорили... Націю в сенсі. Так, да, перед тим ми говорили про електромобілі. Ми вважаємо, що якщо ми вже йдемо в Європу, то ми маємо підтягувати нашу науку. Екологія. Про екологію. А електромобілі, до речі, це класна ідея. Нас дуже багато... Ці події якраз робили, ми готували прес-клуб з теми енергетики. Так, да, ми говорили про альтернативну енергетику, про те, що Україну... Ну, раз у нас Росія так з газом... Ну, нас так тисне на нас тим газом, то треба вже переходити на альтернативні види, ставити собі енергоощадні котли. Ну, і ми хотіли і цю тему піднімати. Тому я думаю, що після революції ми знову відновимо цей прес-клуб. О, вони не ті дужки, дивись, так організовано йдуть. Цікаві хлопці. Ні, я думаю, що це наші. Це наші? Так. Ви наші? Наші. Нас дівчата з ними, значить, наші. Все, наші. Але з тітушками дівчат не буває? Ні, рідко, дуже рідко. А, дівчата не люблять тітушок, ви розумієте? Чи тітушки не люблять дівчат? Я не знаю. Я не знаю, але ти не... Але дівчат я серед них не спостерігав. Так, ну я так розумію, що просто дівчата з низькоінтелектуальними хлопцями не хочуть мати справу, бо їм вже дітей народжувати, розумієш? Ну, ще дітей народжувати від людини, якої там мізків немає. Спадковість має бути гідна. Так, генетику треба берегти. От, йдемо далі. Ну, ми зараз вийдемо на проїзну, з цього боку підійдемо до Київради. Тут все наче спокійно виглядає. Ну, але така інспекція, так обійти буває варто. І варто, тому що можна якось натрапити. Там дуже багато цікаво познаходили. Прохід в... Ну, таємний прохід. Я показувала сьогодні, ті, хто був сьогодні зі мною зранку. 17/5. Так, я показувала, що там на Лютеранській є таємний прохід, з яким проїжджає президент. Ми його показували обов'язково. Я хочу сказати, що не всі приходи заблоковані. Я зараз підемо до Франка ще перевіримо. Там ще є один. Ті самі опозиційні депутати, вони користуються тими самими таємними проходами, і там є певна така нещирість. Нашим глядачам ми покажемо всі таємні проходи. Сьогодні показали для адміністрації президента з одного боку, і ще треба прийти на Франка, показати, є театр Франка, і там є якийсь підйом до адміністрації президента. І чому ми забували, я не знаю, чи задумовилися вони за позицією, чи як, але той прохід не блокували. Чому ми забували, я не знаю, чи задумовилися вони за позицією, чи як, але той прохід не блокували.
Так, а ну дивися. О, ні, по-моєму, ну є, є зараз трансляція чи нема? Ну подивись, є зараз чи нема? Мене пише, що... Ні, мене пише, що 11 секунд і ми йдемо. 8 тисяч чоловік є. Я в онлайні? Ой, дякую, Анна, давай, пока. Панове сталося надзвичайне. Я без технаря зайшла сама. Дякую Анту нашому. Він сьогодні змушений був піти на роботу. У нас же волонтери працюють, і тут два тижні люди працюють на спільно ТВ. Повертайтеся. Так, є зв'язок, все гаразд. Все, біжу до Київради, тут до Київради лишилося там метрів 100. Працюємо? Так, ми працюємо в ефірі. Що це було? А не знаю, то напевно під якусь гру. Я, чесно кажучи, не знаю, що трапилось, нас тут глушать. Вони, до речі, тоді, коли були студенти, ми ж теж стояли біля стели. Вони вимкнули. Заглушили. Вони заглушили нам все повністю. То ми не змогли нічого транслювати. Ні. Вони підвели, просто наші техніки теж розумні, розумієте? Вони теж зрозуміли, що нас, якщо будуть глушити, то треба бігом переходити на інші засоби технічні. Ну, але це неможливо було зробити зразу в той день, тому, звичайно, нас заглушили. Тому штурм готувався, причому готувався на хорошому технічному рівні. Так, йдемо до Київради. Кажіть людям, що трансляція повернулася, кидайте, будь ласка, лінки на різні інформаційні ресурси. Там, кидайте де... той Фейсбук, кидайте той інтернет, хто в Києві, хто під Києвом, збирайтеся і їдьте сюди. Тому що тут дійсно буде гаряче. Ну вже так, гаряче, тому десь, що... Десь таке було в інтернеті, такий був мотиватор. Тату, де ти був, коли зливали мою країну? А ще мені подобалася креативна ідея «Не злий Майдан». Тобто «Не злий» і окремо стоїть. Це двозначність, але глибока двозначність. Ні, ну але скажи наш народ креативний, який. Я взагалі хочу сказати, у нас такі люди класні. Ну, або цей жарт, що дехто так хотів зробити все, щоб піти на другий термін, що може прийдеться на третій піти. Так, ми підходимо до Київради, зараз подивимося, що там відбувається. Так. Ой, як мокро сьогодні. Погода, звичайно, нам не сприяє. Бачу, якби було знаття, то я би пакети, ноги пакетами. Що тобі треба десь пошитися? Потремо. Слухай, ти знаєш, я не маю часу не те, що хліба купити, ну не те, що взуття купити, а хліба не маю часу купити. У мене ще одні є. Зміна є. Рюкзачку? Сухі, ні, не рюкзачку, треба додому їхати. Ладно, я потерплю. Мене, ви знаєте, як не дивно, це три тижні, які живу на Майдані, практично в судовому режимі, на годину, на сон 3-4 години. А можна трошки такої ненав'язливої реклами? Я хочу висловити вдячність моїм роботодавцям, торговому дому «Цейлон», «Чай Джав», за те, що вони мене ще не звільнили, що я стільки часу проводжу на Майдані, і вдячність, що вони розуміють важливість того, що тут відбувається, і лояльно відносяться, ставляться до того, що я роблю, з розумінням. Київрада, народ, ми йдемо до Київради. Ми йдемо до Київради, дивимося, що тут є, що тут відбувається. Так, це дуже важливо, щоб роботодавці розуміли, що тут іде вже... Треба звернутися до всіх роботодавців. Відлік іде на дні, народ. Лишилося не так багато до Різдва, я думаю, до Різдва треба завалити ту владу. Справа в тому, що зараз... І в Новий рік війти вже з іншого, правда? Так. Роботодавці мають зараз відноситися з розумінням. І я, наприклад, пам'ятаєш, приїжджала дівчинка Катя, волонтер, серед ночі приїжджала. А, так, пам'ятаю. Я вранці, вона каже... Я збиралася додому, але додому не поїду. Я кажу, чому? А наш весь офіс на чолі з керівництвом вже тут. А, я пам'ятаю. Хіба скажи, що це за прапор у вас? Білоруський національний стяг. А ну, подивимося. Білоруси нас підтримують? Ну, прибувся я, так. А скажіть, будь ласка, що у вас відбувається в Білорусі? У нас диктатура. Здається, що ваш так само дає вам поспробувати, як це буде. Ні, я розумію, але у нас, бачите, люди виходять на вулиці, вони задоволені. Ну, у нас так само люди, коли вони лише з потребним, виходять на вулицю, але друга справа, що за будь-який вихід на вулицю у нас чоловік чекає відказність. Ну, мені, наприклад, я давно вже займаюся політикою, 10-220 суток відсіджено, адміністративна штука. Тобто, якщо диктатуру не... За що ти робиш, ти у нас відказуєш, причим одразу і, хоча за все, не...
помірно з того, що зробив. То я так правильно розумію, що треба диктатуру в зародку знищувати, тому що потім її дуже важко скинути. Демократія ж без повітряної простори не існує. Коли не буде демократії тут, коли не буде демократії в Росії, не буде і у нас. Коли не буде у нас демократії, ваші будуть, побачите, підзаражатися вірусом диктатури. О, то я правильно розумію, що нам потрібно, ну, крім після України, якщо в Україні все буде гаразд, я думаю, то все піде на Білорусі, на Росію. Ну, в принципі так, бо громадянські права, вони ж їх нельзя сховати у кишеню і пойти довольний, що вони у тебе є. Коли у тебе є права, коли, то у тебе є і обов'язок. Обов'язок – це змагатися з, умовно кажучи, несправедливістю, всюди ти її бачиш. Побачив там – пішов туди, побачив там – туди. Нельзя сказати, це не моя хата, мені це не дотичиться. Ми живемо на землі, де усіх усе дотичиться. Як приємно чути російську мову. Абсолютно правда. І все розумієш? От реально ми вас розуміємо. Я хочу ну вам... і нам так само вельми приємно чути українську. На жаль, на своїй землі нас можуть арештовувати навіть за те, що ми розмовляємо на своїй мові. У нас це маркер. У нас так отрималося, що у нас опозиція була націоналістична. У той час, як її розганяли. І з того часу влада взяла це на озброєння, і коли люди йдуть по вулиці і розмовляють поміж собою по-білоруську, це може стати нагодою там проїхати документи, поглядіть, що є у кишенях. На усілякий випадок наказати, щоб просто не святилися, не мали взятки. За цей стяг у себе вдома я отримував неодноразово сутки. Це був державний стяг, і він кілька років був державним стягом. Той, кого зараз ніхто лічить білоруським президентом, приймав присягу на цьому стягу. І все одно цей стяг нельзя здимати. За уздим цього стяга саджаються, як мінімум, під адміністраційний арешт. Сергія Коваленко за те, що він повісив його на Єлце, ось коля, ну, прикладно такий, як у вас там на площі стоїть, тільки з хвоєю такою фаршивою. Так, і він заліз наверх, повісив, йому дали 3 роки колонії. Ну ви тепер, панове, розумієте? Назвали це хуліганство. Розумієте тепер, якщо ми зараз не достоїмо до кінця, ну що нас чекає, нам цей от хлопець розказав абсолютно чітко. До кінця, до перемоги. До переможного кінця. Так? Ну нехай, але просто я вас розумію, ми цього не хочемо. Більше того, я думаю, що після того, як ми зробимо це в Україні, ми... Інформаційники візьмемося трохи за допомагати Білорусі і Росії. А я хочу висловити вдячність братам з Білорусі. Сяпрам, так здається, воно так, Сяпрам. Сяпрам, так. За є ваш виконавець, у пісні якого часто звучить в нас тут, не битися з котом. Не без котом, ляпи з тобою. До речі, я вам скажу щиро, тут я вже бачив двоїх, а ведаю, що видно значно більше, моїх сябров з Москви, які так само вас підтримують. Один з них ось там на барикадах. Зараз, а один на тих ми виступав нас на Майдані від стелею, до, ну, той, який розігнали. Був хлопець з Білорусі, який виступав, і був досить гарно промовив. Слухай, то ми вірус боротьби понесемо далі. Чи Гевара з нами. Жартуємо. Тримайтеся. Дякуємо за підтримку вам. Дякую вам. Бачите, які у нас білоруси нас підтримують. Ну, у нас тут багато, до речі, грузинів, і білорусів, і росіяни, я вам хочу сказати. Росіяни нам ну, шалено заздрять, тому що в них це неможливо. Тому вони ну, реально заздрять. Вони вважають, що українці мають гордість, українці хочуть вийти на Майдан і можуть це зробити. Росіяни цього не мають. Тому ви знаєте, зараз дійсно наш патріотичний дух піднімається. Дійсно, росіяни, ну адекватні журналісти, пишуть хороші статті. Вони тут їздять, розкажуть, що тут відбувається. І ну нам дуже приємно. Я знаю, я читав нещодавно одну статтю. Написав росіянин, який звертався до своїх колег-медійників, які, ви бачите, які жахи пишуть про те, що тут і бомжі збираються, і про те, що тут неадекватні люди, і про те, що тут, ну... Трошки бомжам краще живеться, не треба... Я розумію, але питання в іншому. Питання в тому, що вони розказують про те, що ну, неправду пишуть. І самі росіяни починають їх тролити. Самі журналісти, які тут побували, кажуть, що нічого подібного. Українці мають гордість, чого немає в росіян. Українці можуть вивезти мільйон людей на вулицю. Тобто ми не можемо своїм братам-українцям, ми маємо сказати дякуємо їм, що вони показують такий приклад. І ми можемо сказати, що вони мають гордість, чого в росіян, на жаль, зараз ну, ще недостатньо, певно, раз вони терплять те, що з ними відбувається. Ми хочемо сказати, що якщо в Україні справді, коли, не якщо, а коли в Україні це вдасться,
то наступна буде Росія і наступна буде Білорусь. Тому що зрозуміло, що такий це як вірусна технологія свободи, вона обов'язково розповсюджується далі. Чому такі занепокоєні зараз в Москві і Путін занепокоєний? Тому що він прекрасно розуміє, що якщо це перекинеться на Росію, то все. Після Грузії покаже, що Україна такий результат, нам на 2004-му це ми не змогли це зробити. До речі, вони занепокоєні не тільки в Росії, не тільки в Кремлі. Я зустрічав на Майдані колегу Сергія Цегіпу, який був на засіданні такого своєрідного антимайдану. Там повний реєстр. Вигляд під личиною політтехнологів працюють кремлівські спеціалісти, які розказують нашим опонентам від влади, що потрібно робити, де їхні помилки, де вони програють. Тобто йдуть повна інформаційна і фахова підтримка. Наші колеги з громадського ТВ. Панове, спільно бачення вас вітає. Наші колеги з громадського ТВ. Ми їх знімаємо. Підемо далі. Вони заклопотані такі. Так, вони заклопотані. Хоча без камери, але заклопотані. Ну, ми робимо спільну справу, тому нам, в принципі, немає чого ділити. Я вважаю, що ніяких конкуренцій, нічого іншого тут не може бути на негативі, тому що ну, ми робимо, у нас держава одна, країна одна, нам треба думати зараз про це. Тому ми товаришуємо з усіма. Всі, хто звертається до нас, інформаційну підтримку ми їй надаємо. Ну, ми відкриті, реально відкриті. Ну, ми такі є, ми щирі. До речі, в мене дійсно 39 розмір, я побачила коментар, хтось згадав по пальцях, який в мене розмір. Є. О, чекаємо, хто там скоро буде. Ну що, ми подивилися на Київраду, ще раз вам дам загальний план Київради. Тут поки що все спокійно, все гаразд. Ми підемо подивимося, що у нас там відбувається на Майдані. Бік Михайлівський. Потім отак, сходимо в Бік Михайлівський, потім сходимо до адміністрації президента, подивимося, як блокують, хто там блокує. Зараз всі стікаються на Майдан, бачите. І ми будемо. Слухайте, народ, ще раз скажу, дивіться, ось до яскрава червона куртка, а подивіться ось дозор, який натовп іде. Ну, от приємніше дивитися, коли такі яскравіші кольори. Треба бути строкатими, яскравими. Давайте їх кольором візьмемо теж. Ви знаєте, я як психолог вам можу сказати, що колір дуже сильно впливає на атмосферу. Атмосфера у нас має бути позитивна і переможна. Ну, не перемагає чорними кольорами мирно, розумієте? Ну, мають бути яскравіші кольори. Ну немає у вас якоїсь куртки, ну шарфик, шалик візьміть якийсь, шапку якусь яскравішу. До речі, це є про внутрішній стан душі. Так, ви розумієте, я вам так скажу, якщо депресуха, якщо не віра, то це чорні, сірі, коричневі кольори. Ну, якщо ми вже віримо в свою перемогу, ну давайте це показувати. Ви розумієте, що зараз іноземці приїжджають, якщо вони знімають, які вони кольори знімають, вони збирають темні кольори, депресивні. А мають показати їх яскраві, ну подивіться. Покажи. Ось, бачите, яскраво червоний колір. Колір перемоги, колір активності. Но пасаран. Так, такі. Ну і каска, ви знаєте. Ні, каску ми пофарбуємо більш яскраво. Ведемо інформаційні війни. Більш яскраво. Тому ми одягаємо каски. А вони б'ють по голові. Спільно ТВ веде інформаційну війну. Ми робимо те, що ми робимо вміти професійно. І тому ми займаємося своєю роботою. Ну, хто професійно, хто щиро, але аматорський, але щиро. Ні, ну я тут хочу сказати, ну кожен має займатися своїм. Хто може нарізати ковбасу, то це велика справа, тому що вони нас годують. Я вам чесно скажу, я вже холодильник не закупив. Хто йде, активіст? Ой, Оля, привіт. Ось це наша активістка. Що у нас там відбувається на Майдані? Я не знаю, що відбувається, але студентів всіх масово відкликують йти назад в університети і не йти сюди, тому що попередили, що перекриті три станції. Майдан, Хрещатик і Театральна, і тому все рівно багато людей йдуть навпаки сюди. На від університету можна прийти пішки. Так, можна не прийти здавайтесь. Пішки. 15 хвилин. Борітеся, поборемо. Ми знаємо, і тому зараз всі йдуть на сюди. На зустріч до Славної не ходили? Не ходили. Ні, не ходили. А, значить, я вам представлю, це Оля, це журналіст, це студентка з КНУ, Київський національний університет. Ще одне обличчя, яке є на Майдані, нове обличчя. Я думаю, не дуже невиспане обличчя, але нічого. Але файно мислить, прогресивно. От таких людей треба, щоб вони вирішили нашу долю, розумієте? Люди збирайтеся, гуртуємось по 5 чоловік, кожен під собою тримає 5 чоловік, і ми будемо робити таким чином планувати нашу роботу. Саме 5, не козацькі, там десятки, ні, по 5? По 5 більш мобільно. Ну, молодь по 5 гордується. Ну, ми на стелі, наше місце спільнобачення там, так що чекаємо. Чекаємо на вас гуртом. Оця дівчина, я два слова скажу про цю дівчину, Оля. Ми з нею познайомилися, ну, не знаю, кілька днів тому. Ну, одразу знайшли. Ми побачили, що ми почулись, що ми дуже спільно мислимо. Вона так само каже, що, ви знаєте, міняти персоналі одне на друге, то не Вітю на Віталю, то абсолютно нічого не дасть. Потрібно змінювати систему. І тому зараз молодь думає, як змінювати систему. Бо ви розумієте, люди, які знаходяться при системі, чи опозиція, чи влада, вони самі себе не можуть змінити.
Вони не можуть себе реформувати, це нереально, це має робитися ззовні. Тому громадський сектор має зараз думати над тим, яким чином це робити. Ми не встигли. У нас був такий клуб, називається «Майбутнє майбутнього». От ми зараз... Ну він є, так. Я маю на увазі, що він зараз трошки перезупинив своє функціонування, бо ми всі пішли на Майдан, бо ми знаємо, що майбутнє твориться тут. І ми мусимо це робити в таких революційних умовах. Так от у нас був клуб «Майбутнє майбутнього», де ми запрошували фантастів, економістів, юристів, історики, футурологів. Ми запрошували різних людей. Казали, що давайте ми зараз згуртуємося в кожній групі, там фантасти в своїй сфері працюють, юристи в своїй, давайте згуртуємося в групі і будемо шукати реальну зміну системи. Не просто зміну системи. Спочатку? Так, не просто зміну системи, так абстрактно, а реально подумати, як зробити так, щоб ми зробили стрибок. Тому що ми розуміємо, що у нас великі економічні проблеми. Саме про це мова йдеться, що ми маємо не нас доганяти, тому що це неможливо. Ми маємо зробити цивілізаційний стрибок, вийшовши в авангард, щоб навколо нас люди, інші держави, інші нації, інші суспільства, дивлячись на нас, розуміли, що таке є можливим, якщо до того прагнуть. От я вам покажу зараз цього чоловіка, він вже не раз приходив на Майдан і приносив їжу. От він заходить, закупляється, приходить і приносить це його, їжу. Це його маленький внесок. Так, просто так. Бери і роби. Він не шукає, він не шукає, хто йому підкаже, він не шукає, хто його навчить. Він не чекає, поки йому скажуть. Він просто бере і робить. Я більше вам скажу, нам дуже хочу подякувати, користуючись нагодою, нам, нашим хлопцям-операторам приносять їсти. У нас там такі спільнобачення стоїть стенд. У нас там хлопці сидять цілодобово, ведуть трансляцію вночі. Приносять їсти, приносять теплі речі, приносять шкарпетки. Ну, дійсно, треба їх змінювати, бо мокро і холодно. Рукавички приносять. Ми вам дуже вдячні. Кожуха два подарували. Я бачу, файні кожухи. Такі класні. Сибірські. Я в Новосибірську служив, такі були, в нас в караул давали. Я розумію, такі сибірські ці нам подарували кожухи, нам тепер тепло і красиво. Так що дякуємо вам за підтримку, нам це дуже приємно. Ну що, йдемо дивитися, що у нас тут відбувається. Вона на каву? Так. Ні, дякую, поки що не хочу. Йдемо все-таки подивимося, що там відбувається. Ну, от бачите, є люди і стібуть отак ось, бачите, от, буду вам плакати теж показувати. Ну, але це я вважаю, що справедливо, що після Тимошенко має сісти Янукович. Ми раніше так казали. Несправедливо. Чого? Тому що мають бути одинакові стандарти. Єдині стандарти. Вони або мають разом сісти, або разом вийти. Ні, то розуміло, але я так думаю, що сісти, тому що якщо Тимошенко за газові угоди, то за Харківський сам Бог велів, розумієте? Угу. Щоб людина відповіла за Харківський. Прикінцеві положення Конституції, яка вступила в дію, вони вказували, що у нас Україна має позаблоковий статус і на нашій території не має бути військових баз іноземних держав. Підписуючи Харківські угоди, це є прямим протиріччям прикінцевих положень Конституції, яка вже є чинною. Ну так, тому я скажу, що камера дуже справедливо, що має Україна. Ми якраз проходимо своєрідний блокпост. Мені телефон. Так, дивимося блокпост. Зрубнашки блокпост. Ось так нас тут все загрожено. Отакі хлопці козаки. О, які хлопці козаки сидять. Доброго вечора. А скажіть, звідки ви? України. Ні, я розумію, область чи там організація. Великий козацький коло. Слухайте, приємно, що козаки нас підтримують, правда? Ось дивіться, які у нас козаки. Мам, ти рідне. Бачите? Ну, чого чудо? Ми ведемо інформаційну війну, розумієте? А нас біль по голові. Ви правильно робите. Тому ми маємо захищати свою голову, тому що це найцінніше в нас. Спільно ТВ. Це громадське телебачення, спільне бачення. А які в реальному часі? Спільно ТВ цілодобово. Ні, а по інших каналах що показують? Не знаю, по деяким Лебедине озеро. Є Лебедине озеро. Ну, журналісти пікетували люди Інтер, ще кілька каналів, Перший національний пікетували за те, що вони не дають правдиву інформацію, що показують якісь там серіали чи ще щось, коли на таке відбувається на вулицях. Тому я вважаю, народ, треба тиснути на журналістів, треба тиснути на владу. І якщо ви будете тиснути на журналістів, не на журналістів, а на канали, на власників. Давайте я вас зніму на тут.
Нічого, я сама. Бачите, хочуть люди знятись. Зняти мене на камеру, ну нехай знімають. Встаньте біля отамана, біля цього маленького. Давайте, сяду біля отамана. Бачите, у нас отаман є. Дякую. Старчика. Їх тако до гори, покажіть їм. Оце у нас такі, бачите, молоки, такі. Ну, ні, така інформація, такі, що ти так розумієш. Ну, треба їй перейти, сказати, бо хай передасть. Свєт, тут є пропозиція, щоб ти прийшла, сказала, а буде та дівчинка. Хай напишуть всі. Кого? Хоче наша колега. Смішку, Свєта, напиши в стрім, стрічку, а Богдана тут прочитає. Або там люди прочитають, в принципі, там же в стрімі всі читають. Бо тобі такі шапки так подобаються, подивіться, оце написано «Україна». Клас, правда? Три зуб взагалі дуже гарний символ. Бачите, які барикади, подивіться, які барикади. Оце ми зайшли на Майдан. Ми зараз на Майдані показуємо, що відбувається. Сніг йде. А ви знаєте, людей не зменшилось. Не дивіться на те, що сніг випав, людей тільки збільшується. Я тут на прямій трансляції, перепрошую, не можу говорити. Можна я вам скажу декілька слів? А що хочете сказати? Ну, про це телебачення, воно мені дуже подобається. Його дивляться дуже багато людей в інтернеті. І хочу, щоб його дивилося ще більше приходили сюди на Майдан. Кидайте лінки спільно ТВ на всі інформаційні ресурси, розшарюйте, і тоді буде багато людей, які зможуть дивитися, що тут відбувається, бо ми знову ж таки повторюємо, ми єдині, хто цілодобово веде трансляцію. Ми ведемо трансляцію не з комфортних студій. Ми вирішили, що якщо на Майдані тут люди, а ми є громадське телебачення, спільнобачення, то ми не будемо вести зі студій, запрошувати політиків до студій. Ми будемо ходити з громадянами, ми будемо знімати життя, яке воно тут є, саме тут, на Майдані. Комфортні студії, може, будуть пізніше, а зараз нас... Знаєш, завжди і немає той студії поки. Потім, можливо, собі організуємося. Оце туалети, бачите. Людей багато, тут все самоорганізовано. Народного альянсу Казахстану. Ні, молодці, до речі, бачите, це ж наш середній бізнес зміг допомогти майданівцям, встановивши туалети. Бачите? Дуже важливо і дуже... От, товари цих людей, які допомагають на Майдані, треба купляти. Треба підтримувати ті фірми, які насправді допомагають тут. Мене взагалі, до речі, нашому гуртку «Майбутнє-майбутньому» були ідеї, як створити трохи іншу економіку вже, маючи ці сучасні засоби. Треба брати, приклад, в свій час поляки, була в них така згорідний флешмоб. Краще, бо польські. Приїхали з Казахстана, свій до свого передати вам. Коли ми будемо купляти товари казахам, тільки в тих, хто справді до нас щирий душею розвернути, ці люди будуть тому що це опасно для нашої житті. Хочу, щоб ви послухали зараз виступ з Казахстану. В условиях імперії можна вміряти цілому народу. Де зараз сибірські народи? Ми, казахи, не хочемо повторити їх путь. 20 век не только на Украине был голодомор, но и у нас. Мы еле выжили. Полигоны российские, советские, российские до сих пор терзают нашу землю. Мы до сих пор не можем закрыть 7 российских полигонов, которые терзают нас. 80... Видно, что как казахи, Промытный Союз. В 86-м году, когда наша молодежь вышла на площадь, она была кроваво подавлена. 16 декабря будет 2 года трагедии в Жанаузене, расстрела. Имейте это в виду, знайте это. Я передаю вам привет, если вы зайдете на Facebook, очень много вас поддерживают в Казахстане. Я передаю вам привет и солидарность нас. Я сейчас слышу, что эту площадь огородили войска. Я хочу вам сказать, что я и двое моих друзей вот здесь флагом стоят. Мы будем здесь с вами до конца и никуда не уйдем. Слава Украине! За вашу и нашу свободу! Ви ж розумієте, що це відбувається? Поляки, росіяни з'їжджаються сюди, щоб підтримати нас, щоб взяти наш досвід. Ви розумієте? Ні, по суті, ми руйнуємо зараз імперію. По-казахськи, знаєте, куди дякую? Якщо ми зараз тут... Рахмет! І грузини... Рахмет! Рахмет! Рахмет!
народів справжня. От він, люди, торжество справжнього інтернаціоналізму, правда ж? О, бачите? А вони говорять, що ми тут націоналісти. Хоча правильно, я повторюю час і час. Націоналізм і інтернаціоналізм – це є дві шкільні речі. Як казав великий філософ, киянин Бердяєв, людина входить в людство не як безлика людина, а як людина національна, правда? Тобто інтернаціоналізм не є запереченням націоналізму, а є його продовженням. Правильно чи ні? От і полегко розібралися, правда ж? Я думаю, що ті тезі не заперечує наш славний друг і борець із славного козацького Донбасу, письменник, поет. Даймо. Василь Лабунін. Дорогі браті, я приїхав не з Донецька, а з Донбаса. Я це хочу подчеркнути, поскольку Донбас – це регіони, це бандитська свора. Почувся. Друзі мої, я хочу вам сказати і провести одну паралель. Кровавий слід тягнеться з Донбасу. Чому? В 2011 году чернобыльці бросили визов этому власти бандитской, и мы отстаивали свои права у стен пенсионного фонда. Вы помните, когда мы сколыхнули и объединили всю Украину? Но эти центры в овечьих шкурах ночью, как воры, убили у нас шахтера Коноплёва. Я написал книгу, дал слово, если я выживу, напишу книгу. Книга вышла, я вам раздам её, я стою. Книга называется «Прозрение сквозь презрение». Мы прозрели и презираем данную власть. Вы знаете, я был в шоке с женой, когда мы видели, как снопы дубасили наших детей. И я горжусь, что наши дети, в том числе и мой внук, здесь был. Я сегодня вчера приехал и принял эстафету от нашей молодежи. Молодежь прекрасная. Я горжусь ними. Ну, мы будем быть силовой, но еще також, не будет в любом падку, будем развиваться. Так, мы без нашей точки. Я обратил внимание на елку. Я прошу запинтовать. Слова мои были окрыленные. Юля, вы знаете, в чем такая история? Вспомните наши отцы и деды. На листах писали свои имена. Это наш слово. Думай, ди. Я победил, я в Берлине. Вот так мы выглядаем. Здесь то же самое. Это Рейхстаг украинский. Смотри. Да. Давайте подивимся, что у нас тут відбувається. Тут у нас, бачите, капличка така. Спасибо. Друзья мои, на поле Юлии Тимошенко. Она представляет Украину. Эта капличка полностью заполнена людьми. Письмо. И здесь все пишут письмо. Нашому Бакану. Это действительно символическая елка. Спасибо той женщине милой, когда сказала, да подавите целый кровавой елкой. Но она стала символом. И последний. Я призываю здесь. На метах стоять. Людей все більше і більше, я вам хочу сказати. Насправді, люди постійно в різних місцях. Зрозуміло, що зараз люди є під...
нього закарпатську зубу. Сміливі. І хай продають. Гарні і дотепні. За те, що ми використали його пісню. А ж без звідси. Композиції. Але ми це зробили найкращою заклад. Метою. Знаєш, рішує. Тому погодимося, що є у нас такі композитори, такі пісні, які творять історію музичної України. Дякуємо. Слава Україні! А ви де навчались? Чи навчаєте? Саме ми, саме ми. І я навчалася, навчалася на логічному. Молодь. Києво-Могилянка, консерваторія, педагогічні, але стоять на Майдані разом. Руки до гори, руки до гори! Взагалі тут така гуляє потужна енергетика, якщо люди є сенсорні, емпатичні. Вони тобі відчувають дуже потужно. Богдана взяла за якісь справи, вже спекулює, розмахує рукою, що ми сьогодні проводимо. Напевно, чекає, поки кошти колони. Погода якась така партизанська для вулазу. Але подумати, що ми їх залишимо? Народ, трансляція йде, загадав, скажіть, будь ласка. Вони кажуть, трансляція впала. Що навіть сказати слово, вже залишається той, що коли ми прийняли, що вона пробіє,
бачить за столом. Я піду трошки піду. Щось трошечки відбувається під стелою. Зверну вашу увагу. Під стелою кормити перестали. Бачите? Стоять ці кип'ятильники, порожні столи, люди не працюють. Але на відміну від того, що під добре захищає нас. М'ясо також дає агресію, ви знаєте, це дуже добре. У нас пісне м'ясо, без агресії. А пісне м'ясо, так, добре. Кошерне. Так. Кошерне. Я зрозумів, дякую. От хлопці варять гречану кашу з м'ясом. Так що через годинку підходьте, хто на Майдані. А хто? Ні, це я спілкуюся з аудиторією, але не смачного. Дякую. Звідки ви приїхали? Чернігівщини. Це недалеко. А надовго тут, де ви зупинилися? От як взагалі приїжджає людина на Майдан? Як вона себе тут влаштовує? От ви зараз на Майдані. Ви довго плануєте бути до Майдані? Довго. Ні, от зараз, сьогодні. Довго? До ранку? Не до ранку, до ранку буде мій син. Ні, я запитую, я ж хочу виїздити. Зі мною прийшла. Так, я ж хочу вийти. До ранку буде мій син. Після 6 приходить мій син, хлопці, ми приїжджаємо. Це він студент, напевно? Студент, так. А де вчиться ваш син? Кутеп, київський. Це не ж машинка, я не знаю. Тобто після 6. Я після 6 ви підете з Майдану, так? Ні, я десь о 9 піду з Майдану. Розумію. І що, а ви не пробували десь долучитися в якості волонтера? Ви ж, напевно, господарка файна? Так, щось допомагати? Так, так. У мене хлопча, дитина моя займається волонтерством. А ви в якості туриста приїхали? Ну, я як за революцію, за свободу. Просто я зараз закликаю всіх, щоб хто приходить на Майдан, щоб він долучався до якоїсь справи.
Так, стояти, але дивіться, стояти, чекати, це чоловіча справа, раптом щось. А жінки мають якусь функцію виконувати. Щось розказувати, щось робити. Долучайтеся. Смачно. Тут бачите, є сало в шоколаді, буває, десь чув, зефір в шоколаді, а це сало в снігу з звищеним молоком. Напевно, смачно. Добре, хлопці. Дівчатка, піду я далі. Так, читайте інструкції, які тут пишуть. Я сказав оборонці, може Богдана вже звільнилася. О, вже показує мені рукою, вона тут. Все, смачного підкріпилася? Як ти? Я добре, зараз ще піду прийти. Давай, ти будеш тут десь? Давай, я буду тут, я буду тут навколо ходити, потім на стелу прийду. Добре. Я вам ще покажу, що тут у нас написано є, а потім ми підемо до адміністрації президента, тому що я вважаю, що там зараз будуть найцікавіші речі. Так, дивимося. Я була там, розмовляла з нашими хлопцями. Це наші хлопці. Дай Боже їм розуму. Вони тихенько так, але казали, що ми проти людей не підемо. Я дуже на це сподіваюся і молюсь. Зараз після того, хто були на сцені. А ну покажіть ваші плакати, дівчата, хлопці. Ну що, ти підемо? Ти підеш бити мене, подивись свої очі. Тому молимося. Ви знаєте, що тут студентів побили? Разом. І не біймося. Ви не боїтеся? Тоді я просто Бог чує наші молитви. І дай Боже. Знаєте, про те, що це студентів побили, ви тут стоїте і не боїтеся. Про це говорять наші мати. Добре, я? Хай влада знає, що якщо бити студентів, це ще не означає, що молоді студенти не замовкнуть і не будуть говорити те, що вони думають, і висловлювати страх. Трансляція є?
титан, я думаю, у дня. Хочу я сама, нам поліць ключі є трансляція, мене... Ну, чекайся, дочка, я відійду зараз. Але трохи треба бойового духу. Ми всюди сьогодні були. Бойовий дух, ми для виконання, це завжди пісня. А давайте я вас зніму. Та нічого страшного, дивіться. Ось ще чекаю, що вони дивляться спільнобачення, і вони зараз тут на Майдані. Нас пізнали. І не боїмося. Дуже дякую. Такий гарний надай страшно. Дякую, за що ви перерахували кошти. Я думаю, що ми обов'язково... Вам дякую. Ми що можемо це? Дякуємо. Від нас дуже мало залежить. Це правда. Такі люди з вами підходять, нас бачать, заслужують свою підтримку. Я піду познімаю трошки людей. Я чекаю колегу, скажу так, у нас така невеличка заминка, тому що мій колега Богдан пішов теж перекусити. Бо він зі мною тут зранку. О. І ми чекаємо ще одну камеру. Чесно скажу, камери падають тут. Дали в ремонт. Ну і зрештою, якщо у вас є така можливість нам допомогти з технікою. Мені пишете. А Толік, розумієте, він тут цілодобово з нами, 20 якого там, 20, я пам'ятаю, він з понеділка був на зв'язку, вийшов одразу, 25 та четвер було, 22, він з 24 числа з нами, безперервно, цілодобово, він спав по 3 години, тому Толіка забрала дружина, сказала, що він скоро стає, сказала, іди хоч до 2 дні, заводі, ти побачить, і потім приїжджай назад, тому Толік буде. Героям слава!
А зараз з нами. Ну що, панове, йдемо до адміністрації президента, дивитися, що там відбувається. Ви побачили, що на Майдані тримають оборону, на Майдані, дивіться, там такі хлопці стоять, гріються. Дорогі наші люди, хочу всі годують, ми вже трошки нагрілися. Ви бачите, що зараз тут по периметру стало багато місць. Хоча, безнадійно мокре, але, в принципі, нічого страшного. Я вам хочу сказати, що за ці три тижні оцього спання по три години, оцього такого марафону, ну, я не захворіла, я навіть не чихнула. Хоча, ну, такі холоди стояли. Ну, по-перше, треба гарно вдягатися, це перше. Все, йдемо до адміністрації. По-перше, треба нормально вдягатися. По-друге, треба берегти свої ноги, пити чай. Ну, і зрештою, вірити в свій організм. Мене сьогодні дочка каже, мама, вона трохи засопливала, каже, мама, от як так можна? Ти вмієш контролювати свій організм, от ти хочеш не хворіти, і не хворієш. А в мене ще так не виходить, розкажи мені секрет. Ну, секрету ніякого немає, насправді. Треба дійсно виходити свою спільну справу, спільну мову з організмом, ну і елементарні правила треба дотримуватись. Всі українці зараз тут. Оце стело, бачите, оце стело. От я вам зараз покажу до місця, де ми стоїмо, а трошки туди. Українську душу вони не розтовують, тому що вони сильні. Так що тримаємося. Нам пообіцяли, що зараз буде ще одна трансляція з Майдану, з того місця, де ми транслюємо. Буде ще одна трансляція, і ви зможете дивитися, що відбувається на Майдані. А ми йдемо до адміністрації президента. Тому що стратегічне місце зараз саме там. Ну і зрештою я вам чесно скажу, слухати концерти мені вже особисто менш цікаво. Хоча в нас прекрасні гурти тут виступають, правда, Богдане? Так, Марічка Бурмака там. Марічка Бурмака зараз на Майдані. Я її дуже давно знаю. Я хотіла Dark Daughters подивитися, вчора вони були. Мені особисто було дуже цікаво, дивіться, як ми Dark Daughters, проєкт Троїцького. Бачите, сторонні тут фу, дві двохові. Ну, будемо вважати, що не будемо заважати людям. Тут господарський відділ. Хай працюють, йдемо. Сьогодні ніч дуже важливо, тому що саме сьогодні влада вирішила спробувати, принаймні, змести цей Майдан. І, судячи по тому, скільки тут міліціонерів, то все нас може чекати. Ну, я думаю, трошки падає трансляція, ну, я буду вертатися, але в мене прохання лінків порозкидайте, порозшарюйте, що тут пряма трансляція йде. Бо ми будемо вести пряму трансляцію не тільки зараз, а взагалі цілодобово. І особливо в нас будуть такі мобільні групи, які будуть сьогодні на Майдані чергувати в різних місцях, щоб ми могли знімати все оперативно і показувати, що у нас тут відбувається. Так, а зараз ми піднімаємося до адміністрації президента. Йдемо по вулиці Інститутській. Бачите, скільки людей? До дивіться, лопати вже є, розчищають. Панове, звертаюсь до підприємців. Будь ласка, промисловці-підприємці, допомагайте нам з лопатами. Бо лопат не вистачає. Відпускайте людей. Так, відпускайте частково людей з роботи, зробіть якусь вахту, вахтовим методом, щоб люди могли сюди приходити і допомагати. Ну, що, ну, від вас, насправді, теж багато чого залежить. Так, вон у нас готель «Україна», яка була раніше готелем «Москва», тепер готель «Україна». Символічно. Так, дуже символічно. Йдемо далі. Бачите тих простих людей, які у нас тут є, які не бояться холоду, виходять. Ну, ви розумієте, в комфортних умовах революції не роблять, як правило. І революція не приносить зразу якихось, треба розуміти сам процес, тому що революція не приносить зразу якихось плодів миттєво. Я за еволюцію. Правильно. Але в нашому випадку, і в нашому випадку через... є деякі люди, які не можуть еволюціонувати, я не думаю, що Янукович не може. Хоча насправді, ну, я вірю в добро, я вірю все-таки, що і найгірша людина може змінюватися. Але було б внутрішнє бажання це робити. Ну, внутрішнє бажання, поки в нашого президента, я такого не спостерігаю. А поки він боїться. Згадайте Біблію. Що? Біблію, як на хресті. Злодій, чи як він поруч з Ісусом прибути. Дякую вам за гроші. Я бачу, що мені нам тут кидають. Народ, а нам насправді багато не треба. Я більш того вважаю. Ми ж не хочемо, ми принципово не хочемо брати гроші в олігархів. Ми хочемо, щоб люди, хоча б по гривні, то вірте, 40, скільки там, 6 мільйонів у нас є, та хоча б 5 мільйонів по гривні вкинули, 5 мільйонів – це бюджет, який би нам вистачило на рік з класними студіями, з класними ведучими. Ну, тому що ви бачите, що ми справді щирі. От хочеться, щоб люди кидали. Тому що, розумієте, якщо нам там кілька людей дасть гроші, ну, то не буде такої народної підтримки. А так, якщо ви свою гривню кинете, то це значить, що ви цінуєте нас. Основне, що ми будемо давати вам, транслювати вам, Богдана сказала, що
класні ведучі не в плані фаховості, які підготовлені і вміють гарно говорити, а щирі люди, які будуть нести саме ту інформацію, яку вам цікаво. Тобто торкатися тих тем, які вам справді цікаві, а не ангажувати, нав'язувати вам щось то, що той, хто фінансує, просить нав'язати загалом. Ну це справді проблема, тому що... Так, Світланко, я не можу зараз балакати. Ну, дякую вам. Ви вже котрий день, ми можемо відірватися. Так, ну. так, ми бачимо. Йдемо. Так, трансляція. Зараз вже є трансляція? У мене каже, що є. Є трансляція? Є. Ні. Є трансляція? Ну, кажуть, що є. О, привіт. Що у нас там відбувається? А трансляція є, покажи мені? Я не бачу коментарів. Ну, Свята Тараненко позвонила, сказала, що немає. А зараз? Є. Є трансляція. Що ти робиш? А зараз? Є. Є трансляція. Що ти робиш, Владі, на вулиці? Перезавантажую. А як? Зараз. Так, Анте. Я йду з камери. Все, зараз я подивлюсь, давай. Так, так. Так. Давай. Так. Давай. Так, треба нам банку поміняти, тому що кажуть, що у нас... Зарядка, акумулятор сідає, тому у нас інколи вибуває. Зараз ми десь знайдемо якесь місце, поміняємо банку, що там з банкою? Мінус. Мінус? Ну, так? Майже де. Так, народ, десь треба якесь місце зайти в кав'ярню. Давай ми тут зайдемо, там поміняємо банку. Буквально, народ, ми тут на кілька хвилин, ми намагатимось оперативно все замінити. І все-таки дійдемо до адміністрації президента, і ми поміняємо банку, там включиться нас. Ан скаже, що нам треба технічно, чим нам треба допомогти. Ну, просимо допомагати. Ми зараз поміняємо банку і знову включимось, тому що сьогодні у нас буде гаряча ніч, намагаємося всі ресурси зараз підтягати. Якщо в когось є такі, знаєте, такі банки, акумулятори, які у нас тримають техніку, ну, підносьте. Спільно ТВ, ми попросимо, щоб там хтось був черговим. Тобто є додаткові акумуляторні ємності для того, щоб підживлювати. А в нас як зачинений вихід, так? Ну, для парчі. Цікаво, у нас вихід зачинений. Метро заблоковане. Там повно зачинено. А метро відчинене? Можна зайти? Не можна зайти? Так, не можна зайти. Ну, ходімо далі. Я зрозуміла. До речі, мені дзвонив один. Thank you.
Кияни. До вас звертається Анонаймус. У кого є з вас LED-панелі, LED-пушки і інші варіанти освітлення? На випадок, коли сьогодні вимкнуть світло, візьміть це все з собою, прийдіть на Майдан, повісьте гірлянди на периметрі. Це все освітлювалось, щоб коли, якщо буде гіпотетичний штурм Беркуту, щоб не було це все в темноті, щоб люди бачили, що, де і як відбувається. Айтішники, якщо у вас є комп'ютерні стяжки, візьміть їх, візьміть всі, що ви бачите, все, що маєте. Привезіть, стягніть барикади стяжками, щоб не можна було їх так просто розтягти. Медійники, візьміть світлодіодні ленти, візьміть акумулятори, привезіть то туди, поставте світло. Рекламщики, це також вас стосується, у вас на складах купа всього лежить невикористаного. А айтішники знають, що робити в разі того, коли почнеться справжній движ. Thank you.
А знак це моє горе. Я трасяся. У мене пише, що є. Пишуть? У мене пише, що воду. Ні, немає. Ні, ну у них там може є, я не бачу. У нас тут погано, я натискаю на клавішу, а через воду вона пише. А, є. Так, зараз я подивлюсь, що у нас тут є трансляція. Бо ніхто мені не пише, чи є тут, чи немає. Є, нема? Ну, написано, що є, буферинг іде. Що не видно. Не качає. Ні, інтернет не качає. Все, я зрозуміла. Добре, пише, йдемо. Йдемо показувати вам знак. Знак дуже такий креативний. А ну креативний знак ваш покажіть, де? Один на весь світ. Другого такого креативний нема. Ой, який хороший знак. Обережно, діти. Можете, який а це наш. Нормально, хорошо. А це преса? Так. Ой, дівчатки. Пряма трансляція, спільне бачення. Що вже сказати, що так? Ні, не кажу спільне бачення, пряма трансляція. А який канал? Ні, один плюс один. Ні, це спільне бачення. Спільне бачення. Ви щось не знаєте, який канал. А це інтернет-канал, інтернет-трансляція. А, інтернет, да. Молодці, ребята. Ну, прямі трансляції. Ну, що з казками? Я говорю, це преса з казками ходить. Ну, так правильно. Ви знаєте, знімали вича? Так. А вас так файно виходить. Бачите, чому з казками? Та тому, що, блін, ми готуємося до того ж самого штурму і розумію, що нам по головам надають. Ну, нічого страшного, ми свій вибір зробили. Ми будемо вважати себе бійцями інформаційного фронту. Так, ну що, десь треба сісти? Ідеш сушитися чи я йду? Ну, треба щось думати. Ну, взагалі, що там відбувається? Я не знаю, що там відбувається. Але треба якось розбиратися. А ти можеш передзвонити, ну, нашим людям там сіти? Галі, Віталіку. І що спитатися? Ну, запитатися. Галі паніка. Чому? Вона каже, що вони нас слухають. Зараз я тобі прям так і скажу, де я. Ну, я не зрозуміла. Ми просто теж командою спільнобачення, у нас тут теж питання. Тому що прекрасно розуміємо, що нас за нами слідкують, всі ми тут на олівці. Ну, відслідковують пересування, де ми знаходимося, що я. Ні, ну то ясно, що ми прямі трансляції. Тут зрозуміло, що ми довіля нас банку йдемо, бачите, тут що? Складно враховувати, де ми йдемо. Ми ж тут відкриті повністю, можна сказати. Це все одно, що, знаєш, там автоматна черга, і ти так йдеш по відкритому полю. От ми, по суті, по відкритому полі. Так, Канада. Ні, ви знаєте, сьогодні у нас було там півсвіту, напевно, на трансляції, тому що мені постійно там писали Мадрид. Що нас там було? Мадрид, Непал був навіть, такий екзот, як Таїланд. Так, йдемо, кажуть, що там багато охорони. Зараз підемо зніму. У нас є банка зараз? Є. Запасна. Є банка, у мене. О! О, йдемо. Віденські булочки. Народ, ми зараз йдемо в віденські булочки, замінимо банку. Ви бачите, повністю всю внутрішню. Ви всі бачите внутрішню кухню, що у нас відбувається на спільнобаченні, як ми це все робимо. Отак от віденькі в булочках. Стріпай мене, будь ласка, Богдан. Ай-яй-яй, тихо-тихо.
Дякую.